Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про Голокост та трагедію Бабиного Яру. У нас в гостях доктор історичних наук Ігор Кочергін. Ігор Кочергін – доктор історичних наук, професор Національного технічного університету «Дніпровська політехніка», член президії правління Національної спілки краєзнавців України, начальник Південно-Східного міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті, автор майже 200 наукових публікацій «Хобі, генеалогія, подорожі». Пане Ігоре, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, пропоную нашу почати розмову не з самої трагедії Бабиного Яру, не з самих подій, що відбувалися у період Другої світової війни, коли був Голокост таки найбільше, да, найбільша кількість жертв, і не тільки пов'язана безпосередньо з бойовими діями, а з передумов. От у Європі початку ХХ століття, першої половини ХХ століття, чи сильними були антисемітські настрої? Та можна навіть і раніше зазирнути. У всій Російській імперії антисемітські настрої були доволі сильними. І, звичайно, населення часто шукало відповіді на питання, чого так погано. Вони живуть в тому, що, мовляв, євреї їм заважають жити. Так російською добре. Мовою, да, якщо вкрання від води продовжувати. Ну, це вже в Радянський Союз. Ну, так, але приказка, да, відома приказка. Тоді так вважалося, що ніби це от провина євреїв. Навіть на початку ХХ століття так звана справа Бейліса в Російській імперії роздмухувала якраз антисемітські такі настрої, мовляв, що там євреї кров дитяток використовують для своїх обрядів. Тому початок ХХ століття, так, був просто оповитий цими настроями. І недаремно один такий собі єфрейтор після Першої світової війни, в якій його країна зазнала поразки, вважав, що це провина євреїв. Ну і навіть відзначив це в своєму творі, так званому «Mein Kampf», де покладав якраз провину і на євреїв. І коли до влади він прийшов в 1933 році, то фактично євреї стали однією із таких ворожих для нього сил, з якими треба було боротися. Так існували вони, звичайно, такі настрої. А от взагалі, якщо ми почали вже говорити про цього єфрейтора, да, на ім'я Адольф, да, от прихід до влади відверто антисемітської сили, адже у книзі «Mein Kampf», яку ви згадали, там і були ці настрої, тобто ті, хто хотів, міг прочитати, хоча, так, наскільки я знаю, до 1933 року особливим попитом вона, може, і не користувалася. Так, але хто хотів, міг прочитати, і відповідно, були певні мітинги, тоді не було такого телебачення, як зараз, лише початки його. Ті, хто приходили на мітинги, чули і його, скажімо так, сподвижників чи поплічників. От як стало можливим, що у 1933 році до влади у Німеччині, у європейській країні, приходить відверто антисемітська сила? Ну, там все просто, там вже ж демократія працювала. То демократичним шляхом обрали ту силу, яка обіцяла повернути Німеччині силу і славу, тобто суто популістськими закликами, з юрбу фактично спровокували на це, і вони їм повірили. Це ж не вперше і не востаннє, коли популістам вірили. І демократичним шляхом обирали фактично майбутніх диктаторів на владу. І чому не читали книгу або читали погано? Це теж людська психологія, тому що, ну, чимало там що пишуть. Да, от. Але іноді те, що заявляють деякі політики, на так воно і є. І тому варто прислухатися до того, що кажуть політики в різний час своєї діяльності, то, напевно, не прислухались, не дослухалися. Угу. Так, ну, власне, ви згадували Російську імперію, це трохи раніше, там, чорносотенців, можна згадати, так, і таке інше. А от чому, з вашої точки зору, от зараз, в принципі, є певні запобіжники від антисемітизму? Чому на той момент не було? Це тільки через те, що не було, власне, як такої держави Ізраїль, чи які причини? Ну, самі відповіли, так. Держава – це той, називаємо це, організм,
які всіляко намагаються захистити своїх громадян або співгромадян, які не обов'язково перебувають на її території. Відповідно, якщо є держава, є захист відповідної нації, відповідного етносу. Тому так, відсутність держави, звичайно, перетворювала євреїв, вибачте, на такий, можливо, каламбур, на хлопчиків і дівчаток для биття. Тобто їх можна було бити, їх ніхто не захищав, розумієте? Попри те, що серед євреїв багато було і науковців, і відомих людей, і політиків, і заможних людей. Але відсутність держави фактично дозволяло використовувати їх от саме зручний такий об'єкт для перекидання на них всіх проблем суспільства, тому що ну хто ж за них що скаже. Угу. Зараз у держави, у євреїв є своя держава, і спробуйте образити єврея. Угу. Так, пане Ігоре, ми згадали про нацистську Німеччину, про 33-й рік. Якщо говорити взагалі про 20-30-ті роки, про період до початку Другої світової війни, чи були у Європі при владі інші, в інших країнах також антисемітські сили? Ну таких яскравих виражених, як в Німеччині, то я не знайду. Це, скажімо, до появи гітлеризму в Європі. Тобто до 1917 року в Російській імперії сама влада фактично підштовхувала до антисемітських настроїв, тому що проблем вистачало, вони фактично свідомо перекладали, це ж «Divide et impera», «Розподіляй і володарюй», так? І відповідно євреї не бачили себе в тій державі. І ну, це відомий факт, що багато євреїв взяли саме в революційних подіях 17-го року на боці більшовиків. Багато їх було не тому, що вони так дуже хотіли будувати більшовицький рай, а тобто вони хотіли будувати щось, що не нагадувало би їм Російську імперію, де їм жилося явно не дуже комфортно. Тобто тому вони виступили проти цієї держави, а вони мали і освіту відповідну, і фахи відповідні, розумієте, брали активну участь у різних рухах революційних. Тому в Російській імперії, так, да, були. А якщо говорити про інші країни, то це просто природній, на жаль, такий природній, я б сказав, антисемітизм, який існував протягом 2000 років. Ще з часів Римської імперії, ставлені до євреїв. Тому євреї завжди шукали місце, де їм можна було нормально існувати. Тобто, в свій час це там Польща була, через Річ Посполита. Потім багато євреїв в кінці 18 століття в Російську імперію перейшли разом з польськими землями, ми знаємо, так. Ну, а в 20 столітті США. Країна, куди ну, власне, фашистську Італію ми не можемо назвати як таку чисто антисемітську державу. Тобто там антисемітизм як такий не був поширений. Ну, там ксенофобія була взагалі до всіх чужих, так би мовити, так? Лише одна італійська, так би мовити, нація мала право на панування, так? Ну, просто в Мусоліні такий внутрішній свій був якби фашизм, який він не дуже поширює на іншій території, ну хіба що окрім Африки, да, Ефіопії. Тобто в Європі не сказати б, що Мусоліні аж такий був ярий антисеміт. Був, звичайно, ну як і будь-які фашисти. Але Гітлер саме уособлення фактично цього такого антисемітського зла, да, антиєврейського в Європі було. Якщо ми говоримо про Німеччину, про Гітлера, період 33-39, тобто від приходу до влади нацистів до початку Другої світової війни, власне, у чому проявлявся антисемітизм? Чи були зачатки того, що потім вилилось з грештою Голокосту? Та взагалі ця арійська теорія його, тобто він же ж вивищував німців, як нащадків арійців, посеред інших народів. Ну, а оскільки євреї, на думку Адольфа Ілоїзовича, були найбільш, ну, мали найбільшу провину перед Німеччиною в сенсі поразки, так, і з заграванням нібито з зарубіжними ворогами, то серед інших євреїв він, звичайно, виділяв як етнічну групу. Ну, він же ж і ромів не любив також, ми знаємо, так? І вони теж страждали від цього, постраждали теж від гітлеризму свого часу. І слав'ян він теж унтерменшеними вважав, зокрема поляків, так? Ну, а потім і українців. Тому тут не тільки євреї. Просто євреї він виділяв окремо якусь групу таку спеціальну, яких треба було знищити свідомо. Потім це ж були і групи, які, ну, якби не потрібні суспільству, там, як божевільні, наприклад, да? От чому разом з євреями, уже потім, ну, це після початку Другої світової війни, обов'язково знищували всіх пацієнтів психлікарень. Обов'язково. Власне, вже переходимо до теми Голокосту. От саме поняття Голокост, що це таке? Ну, знищення, винищення. Причому Голокост зараз вже виділяють не як таке загальне явище, його вже розрізняють. От для України, наприклад, характерним вважають Голокост від куль. Тобто знищення не через табори смерті, а через розстріли. Тобто для українських євреїв саме це було наймасовішим вбивством.
Тобто не через спалення, наприклад, так, або знищення там, через голод, а от саме вбивство, Голокост від куль. Власне, початок Голокосту, якщо ми говоримо саме про єврейське населення, от як це можна виокремити? Це прихід до влад нацистів? Це, можливо, якісь закони, які приймали, де позбавляли громадянства? Можливо, це погроми, які були у тій же Німеччині, скажімо, у 38-му році? Чи це початок Другої світової війни? Чи тут не можна виокремлювати? Це якийсь такий ланцюг. Ну, Голокост, я думаю, починається, цей Тімоті Снайдер про це визначає, вже десь в 41-му році масовий, так? Бо до цього євреї вважали ворогами, і їх просто якби від суспільства відокремлювали, створюючи гетто, так? Ну, спочатку Другої світової війни, або вивозячи їх в табори там Треблінка, Аушвіц і багато інших. Так, ну, переважно на польській території це робилося, частково в Німеччині. Тобто в Німеччині до початку Другої світової війни існували, звичайно, табори, але там, окрім євреїв, було багато і німців. Тобто тих, кого Гітлер вважав реальними ворогами, ну, наприклад, Тельман, там, да? Оцей соціоцій, комуніст. Так. Тому євреї просто серед інших ворогів переважали, звичайно, але якогось окремого до них ставлення не було, і назвати Голокост 37-38 рік не можна. Ні, це просто така ксенофобія, ставлення до євреїв негативне, хоча серед навіть багатьох лідерів, ну не Рейха, а скажімо, німецьких земель, багато було нащадків євреїв. Просто вони приховували, наприклад, да, це своє походження, намагалися відбілити себе, ви знаєте, оця расова теорія, тобто треба тільки арієць міг займати якусь посаду. Там тому... з 1650 року, це якщо ДСС, здається, так, 1750, там, якщо якісь державні посади. Тому вони, це ще не Холокост, це все ж таки переслідування, інакомислення назвемо, так? Або так званих ворожих елементів в Рейху. Так? А власне Холокост – це Друга світова війна, причому треба розділяти. 39-41 все ж таки це ще… Я повторюю, тобто це їх ув'язнювали, їх обмежували геттом, але масового знищення не було на той момент, 39-41 році. Тобто не такі були масові знищення євреїв. От це 41 рік, коли почалася радянська-німецька війна, от саме в цей момент, тобто 41-го року, починається, власне, той Холокост. Тобто про який говорять, це мільйонні жертви фактично, які сталися буквально за 3-4 роки, так? От. Пане Ігоре, ви так трохи перехопили моє наступне питання. Я хотів запитати саме про період 39-41 року. Угу. Тобто значні території в Європі так. були окуповані. І відповідно, політика стосовно євреїв – це лише створення якихось гетто, де вони окрім окремо проживають, чи що? Це от ми знаємо, якщо з художньою картиною «Піаніст», відомо, як це відбувалося, все досить така відома картина. Але тим не менше, от це гетто – це що? Що саме в цей період, до 41-го року, до початку? Ну, от якраз євреям показували їхнє місце. Тобто їх не розстрілювали масово, да, тисячами. Ні, їх просто закривали. Причому це, звичайно, призводило і до смертей. Це також супроводжувалося різними арештами через порушення відповідних законодавства. Це вивезення в новостворені табори попутно, так, разом з гетто. Тому що, причому в даному разі там списки якісь складалися на вивезення, і в цьому брали участь, про це воліють мало говорити, але і самі часто євреї брали в чому участь, які відповідали за порядок в гетто, так би мовити. Тобто були такі випадки теж. Тому ніхто не говорить, що євреїв не переслідували, звичайно, переслідували. В цей момент євреї страждали, я думаю, як найбільше серед всіх мешканців Третього Рейху. Але Холокост ще не набрав такої, ну, такий маховик, да, от величезний, не набрав такої сили, про яке от коли ці землі стали називати кривавими землями. Причому переважно, дивіться, де знищували євреїв масово. Це Польща, Україна, Білорусь. Тобто це Центральна Європа фактично, Німеччина, Австрія, тобто там євреї, звичайно, були. Але, до речі, частина євреїв вже ж виїжджали ще до початку Другої світової війни. Ну, це ті, які розуміли, що їх очікує фактично, так? Тобто ще можна було виїхати їм, в принципі, тоді ще 33-39 рік. Дехто цим скористався, в принципі, на той момент. Так, пане Ігоре, якщо ми говоримо про початок радянсько-німецької війни, напад нацистської Німеччини на СРСР 22 червня 40
41-го року. Власне, у цей період, 41-й рік, літо 41-го року, от починається те, що ви говорите, масові розстріли, масове знищення євреїв. І з чим це пов'язано? Чому саме після нападу на СРСР? Я думаю, тут і сам СРСР до цього спричинився також, в принципі. А також через те, що побутувала така думка про те, що, мовляв, серед керівництва Радянського Союзу, серед керівництва армії, НКВС було дуже багато євреїв, тобто, ну, вважає, вороги, так? Мало того, що расова теорія працювала ще до цього, плюс це помножується на ставлення до основного ворога, який фактично, як вважалося в Рейху, очолюється євреями. Відповідно, якщо здійснюються якісь акції проти Третього Рейху, проти німецьких солдатів, то першими, звичайно, винні в цьому були євреї, як керівники, як начальники різних підрозділів партійних, НКВД. Відповідно, їх самим першим, ви знаєте, що якщо партійний або, ну, комісар, там, наприклад, так, то їх першими розстрілювали, а серед них переважно були євреї. Тому тоді Третій Рейх розігрував фактично, підігрівав оці от настрої антиєврейські. Ну і, на жаль, вони існували серед місцевого населення і в Польщі, і в Україні, і в Білорусі. Тому таким чином у Гітлера виникла от остаточна ідея, остаточне закриття цього єврейського питання, вирішення його шляхом знищення. Тобто і оці от кілька мільйонів жертв євреїв, це фактично це ж 41-44 роки знищення. Тобто до цього були, звичайно, страти, були знищення, були табори, але таких масових жертв не було. Да, до речі, от хотів у цьому контексті запитати, а як відрізнити побутовий антисемітизм від політики, власне, антисемітизму? Ні, ну якщо прийняються закони, де конкретно вказується, от саме єврейський народ винен в тому, що Німеччина програла там Першу світову, що в Німеччині економічні проблеми, бо вони там забрали всі гроші собі і визискують населення бідне, так? Це, в принципі, ж практика відома ще з часів Російської імперії. Тобто тут в даному разі нацизм був не оригінальний. Це вже виходить в розряд державної політики, і відповідно, так можна спрямувати агресію проти будь-кого, знову-таки класично, да, не проти влади, ну, а от проти, наприклад, мешканців Середньої Азії, як в сучасній Російській Федерації. Так само, в чому вони винні? Там вони навпаки допомагають зараз, да, Росії в багатьох питаннях і йдуть на невдячну роботу, так, за копійки фактично. Але для того, щоб акумулювати енергію протестного суспільства, не проти уряду, а проти от якоїсь етнічної групи, от, будь ласка, вам такий варіант на державному рівні роздмухається тепер ще через засоби масової інформації. Так само це діяли і в Німеччині через Геббельса, да, міністра пропаганди. Тому суспільство, яке, в принципі, вже готове було до цього за попередні роки, так, це підхопило доволі легко. Тобто, от причина наших всіх проблем. Нарешті, от якщо ми говоримо вже не про літо, а про осінь, мабуть, це такі найтрагічніші сторінки, так, у всякому випадку, для території України, це і трагедія, в тому числі, і Бабиного Яру. Так. От про це розкажіть, про Бабин Яр, власне. От це, до речі, класика реалізації політики проти так званих ворогів, так, в лапках ворогів, звичайно. Тому що Бабин Яр стався не тільки через те, що відбувалося на території Радянського Союзу в період Другої світової війни, здебільшого, звичайно, через політику Німеччини і особисто Гітлера, який до євреїв ставився відверто негативно. Але, розумієте, тут спрацьовував ще й певний тригер, ну, поштовх до таких жорстоких дій, коли німецькі війська війшли до Києва, це 19 вересня було якраз, то буквально за кілька днів по всьому Києву, переважно в центрі, звичайно, і там, де було скупчення там німецького командування, офіцерства, солдатів, відбулися вибухи, цілеспрямовані одночасно. Тобто протягом одного дня, 24-го числа. Знищено багато було особового складу, керівництва Вермахта, солдатів. Разом, звичайно, з мирними мешканцями, які залишалися в Києві, тоді там залишилось, по-моєму, десь, ну, менше третини від тої до воєнної кількості, так, мешканців Києва. Багато пішло в еміграцію, багато залишилося теж. І от вони теж постраждали разом з німцями. І в цьому, ну, тут німці відразу зрозуміли, ну, знайшли винуватця, це НКВД.
Ну, знову-таки, розкручуючи цю ниточку, да, НКВД хто очолює? Ну, переважно ж євреї очолюють, то саме за допомогою євреїв здійснені це були вибухи, і їх звинуватили в цих вибухах. Тобто це послужило поштовхом, ну, або тригером, так, до того, щоб вирішити це питання вже остаточно для Києва, не розтягуючи на багато років, як це Гітлер вважав. Тобто він же ж вважав, що це з часом їх треба знищити, так само, як і частину всіх слов'ян. Тобто от слов'ян вирішили залишити, але лише чисто для робочої сили. Так? Євреїв всіх винищить мали б бути. Але це з часом. А от цей акт терористичний, по суті, да, диверсійний, послужив для гітлерівців таким приводом вирішити єврейське питання, ну, принаймні, для Києва раз і назавжди. І тому цей Бабин Яр, я не стверджую, що тут винна НКВС, ні. Але в цій війні гітлерівці просто використали це як привід для того, щоб знищити велику кількість євреїв. І причому оці от два дні, 29-30, коли євреїв зібрали, оголосивши, що їх будуть вивозити в Німеччину, і, до речі, гнали якраз, ну, це Лук'янівка, сучасний Київ, там є станція залізнична, ну, думали, що ніби от якраз на станцію, щоб вивозити ж до Німеччини. Ну, насправді їх мали знищувати. І оці два дні було знищено колосальна кількість євреїв. Тобто в деяких містах України не було знищено такої кількості євреїв за всю війну, як в Києві за два дні. Тобто це от свідома відплатна акція для того, щоб налякати, щоб тероризувати населення, щоб показати, що може бути, якщо місцеве населення буде чинити спротив. Ну, або такі от диверсійні акції. Ну, євреї знайшлися як зручний такий елемент для покарання тоді. Тобто, але ми маємо забувати, що разом з євреями розстрілювали і українців, і ромів, яких всіх позбирали навколо Києва. І там кілька сотих знищили теж в Бабиному Яру. І військовополонених радянських, і партійних співробітників різних комуністичної партії, ну тоді ж більшовицької партії. І навіть німці там гинули. Тобто там, ну тому що серед громадян тодішнього Радянського Союзу багато німецьких, болгарських було етнічних груп, там грецьких і так далі. Тому, звичайно, що там були різні етнічні групи. Найбільше євреї. Українці, звичайно. Причому, якщо це етнічні групи брати, а якщо брати соціальні групи, то там були не тільки партійні співробітники, військові, так, мирні мешканці. Також тут були і оці ж пацієнти психлікарень, так. Це були співробітники спецслужб радянських, так? Ну, НКВД насамперед. Тобто там всі категорії соціальні були присутні, від робітника до професора. Плюс там були навіть українські націоналісти, якщо навіть за політичним уподобанням, не тільки комуністів розстрілювали, а й націоналістів. Відома поетеса Ольга Таліга, яку розстріляли взимку 42-го року там, так? Тому це могила багатьох народів, багатьох соціальних груп тодішнього суспільства. Про це часто забувають. Чому? Ну, тому що євреї найбільше говорять про своїх жертв. Тобто євреї пам'ятають своїх мертвих і намагаються це не забути, на відміну від деяких інших груп, на жаль. Так, власне, у цей період, у 41-й рік, приблизно в ці ж числа, що Київ був окупований Дніпропетровськ. Тоді зараз 25-го вересня, по-моєму, зайшли. Ну, офіційна дата, там до речі, історики не, досі не дискутують. Не все місто, так, зайшли. Так. Місто. Тим не менше, ну, плюс-мінус в тих же числах. Так. От що відбувалося у Дніпрі з точки зору саме політики антисемітизму, державної політики антисемітизму нацистської Німеччини? Ну, трошки пізніше, в жовтні вже місяці, тут теж відбулася така акція. Тобто, фактично, цей Бабин Яр запустив оцю от, якби, ланцюг розстрілів, і вони почали ширитись масово Україною. У нас, ми знаємо, місце – це територія студентського містечка, там, де, власне, стадіон Дніпровського національного університету, коли копали його, тут знайшли ці жертви, і вже там поставили навіть радянський час, по-моєму, пам'ятник. То більше 10 тисяч було там розстріляно за війну всю, так? За всю війну, так? Тоді, як в Києві, тільки за два дні 33, там, 700 з чимось, так, розстріляно було, то Одеса, Вінниця, Кам'янець-Подільський, тобто, причому часто в розстрілах брала участь одна і та сама команда, та, що і в Києві розстрілила, зондон команда 4А. Саме вони здійснювали ці розстріли по багатьом містам, тому що це все ж таки сприймалося як робота. Тобто, для відповідних цих органів каральних німецьких це була робота. І вони її знали, як робити. Тому що, як
провести велику кількість людей, тисячі, да, на місці розстрілу, як їх змусити роздітися, як їх розстрілювати, як їх потім ховати. Це не все так просто. Чому, до речі, Бабин Яр? А тому що це фактично була готова могила. Величезна могила, просто потім штабелями поскладали ці мертві тіла роздіті, так, а потім вибухами землю цю фактично засипали. Ці тіла присипали. Тобто там не треба було особливо техніки працювати робітникам, тобто доволі зручне місце для знищення великої кількості людей. Так само, як у нас, там, де балка починається, так? Тобто там саме зручне місце для того, щоб приховати свої злочини для тодішньої нацистської влади. Так, ну, власне, в контексті політики антисемітизму, з іншого боку, згадують праведників світу. Що так. Це за люди? Це відразу ж після війни була запущена Ізраїлем, ну, новою державою, така практика надання звання праведник для тих, хто рятував євреїв під час Другої світової війни. Це, по-моєму, в 60-х роках почалося така практика надавання таких от знаків. Так? Причому до 91-го року найбільше це були самі там чи французькі, чи голландські, польські праведники, а от українських було дуже мало. Чому? Питання, так? А тому, що в Радянському Союзі не прийняло, то було говорити про жертв євреїв. Ви ж знаєте, що навіть на Бабиному Яру, та й у нас от на Ботанічному саду, стоять знаки розстріляним мирним радянським мешканцям. Безвідносно, хто там, роми, українці, євреї, неважливо. Тобто все якби в гамузом збезличування цього злочину і жертв, відповідно. Тому ніби в Радянському Союзі пам'ятали про ту війну, але якось безвідносно, не конкретизуючи, безособово. Тобто, ну, когось убивали, да, велику кількість людей, мільйони. І, відповідно, ставились до цього в Радянському Союзі, от так от, ніби це не про нас і не з нами. Ну, якісь мешканці, да, якісь радянські громадяни були знищені, ні за будь-ким, ні простім. Да? А насправді забули. Розумієте? І ми зараз бачимо, що в Росії фактично немає такої, такої політики пам'яті щодо євреїв окремо. Всіх убивали, найбільше росіяни ніби страждали. Тому з проголошенням незалежності до цього питання нарешті повернулися. У нас дуже потужно в цьому працює, ну, по області, наприклад, це інститут КУМА у нашій області. І вже відомо більше 70, по-моєму, пам'ятників тільки по Дніпропетровській області, ну і там більше 1000 по Україні. Тобто Україна, я не пам'ятаю, в п'ятірку входить, по-моєму, країн по праведникам. У нас, зокрема, це відомий Федір Вовк, який в Нікополі вчителював. А потім став одним із членів Української головної визвольної ради в 1944 році. Ну, націоналіст фактично, так? Як такого можна було в Совєтському Союзі згадувати? Врятував єврея і націоналіст. Це ж, ну, розрив шаблона, розумієте? Пане Ігоре, на жаль, буквально 30 секунд. Так. От 80-та річниця, які заходи? Це конференції, це що? Так, і конференції, і круглі столи, і урочистості згадування на меморіалі Бабин Яр, включно за участі президента, і різні заходи в регіонах, які цьому присвячені. Тобто, згідно з указом президента від грудня 2020 року. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Ми спілкувалися з доктором історичних наук Ігорем Кочергіним. На все добре.